Показові комплексні навчання розпочалися з теоретичної частини. Тут керівництво міста та району, представники комунальних та спеціальних служб мали повідомити про хід їх дій у випадку виникнення надзвичайної ситуації, наразі при снігових заметах. За легендою, напередодні до Красноармійського району надійшло штормове попередження. Привел с 8.30 25.10.2011 года местные органы управления и силы гражданской защиты района в режим повышенной готовности. Унаслідок снігових заметів утворився автозатор поблизу Новопавлівки. У Лисівці порушений зв'язок та електрозабезпечення. В місцевому медичному закладі закінчилися запаси вугілля і 6 пацієнтів отримали обмороження. Про свої дії в такій ситуації звітували начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та керівник Красноармійського управління МНС. Втім, доповідь була призупинена першим заступником губернатора Сергієм Дергуновим. Він та начальник обласного управління МНС Микола Ільченко підкреслили, не слід читати інструкції з паперу, після чого перейшли до практичної частини. 26 октября 2011 года по области ожидаются обильные осадки в виде снега. У селищі Шевченко була представлена важка техніка з розчищення та посипки доріг, автівки швидкої допомоги та інший спецтранспорт, який мав брати участь у ліквідації наслідків стихійного лиха. Поряд розміщений оперативний штаб, де можна зігрітись та зв'язатись із зовнішнім світом. Також ми вам предоставляємо зараз можливість попробувати нашу радіостанцію «Карат», которая в случае отсутствия телефонной связи ей можно пользоваться на расстоянии 30 километров. А ось евакуаційний пункт розмістили у загальноосвітній школі номер 33. У цьому закладі постраждалі могли отримати медичну допомогу, їжу та відпочинок. При надлежащей организации и при надлежащем внимании к проблеме все может быть очень четко организовано. И, я думаю, збоїв в случае чрезвычайной ситуации здесь не будет никогда. Традиційно навчання завершились підбиттям підсумків. Уже имели такие случаи по Красноармейску и по Красноармейскому району, заносов. Мы выбрали это все не случайно, потому что в этом городе, в этом районе работали в этом направлении наши подразделения, не только наши подразделения, а и комиссия ТЭП-ТНС, и все службы, о которых я говорил, здесь уже участвовали. Поэтому они и были первооткрывателями по этому вопросу. Сьогоднішні навчання не оцінювались, оскільки мета заходу інша. Не просто бути базовим районом, базовим містом. Вони на себе цю роль взяли, огромне їм спасибо. Подібні навчання проходитимуть 2-3 рази на рік у різних куточках області, аби якомога краще та ефективніше відпрацювати роботу усіх служб у випадку надзвичайних ситуацій.